стильна пані, хто вона? Любляча дружина, дбайлива мати чи успішна бізнес-леді? Встигнути потрібно багато всього, а головне – на найвищому рівні. До вашої уваги телепроект «Стильна пані». Починаємо! Розпочнемо з найсмачнішого. Майстерня карамелі підготувала цікаві та пізнавальні майстер-класи для поціновувачів вишуканих солодощів. Всі полюбляють солодощі. Тут найкращі карамельє навчать всім секретам приготування смачних та корисних карамельок. Майстерня карамелі підготувала чимало цікавого для всіх відвідувачів. Майстер-класи проходять у групі з 3 осіб. Солодощі готують з натуральних продуктів, ніяких синтетичних ароматизаторів та барвників. Люблю лепити карамельки. Я ще до вас прийду. Взяти участь у таких майстер-класах можуть усі бажаючі. У майстерні карамелі немає вікових обмежень. Ви ще не знаєте, що таке карамелотерапія? Тоді мерщій у майстерню карамелі. Карамельки містять вітамін В12 та натуральну патоку. Також тут можете поласувати не тільки карамелю, а й смачним ірисом власного приготування та маршмеллоу. Майстерня карамелі – це не просто магазин з солодощами, це єдина та унікальна карамельна у Хмельницькому, де ви можете не тільки придбати смаколики, а й спробувати їх приготувати власноруч, або спостерігати за тим, як їх готують високопрофесійні карамельє. До речі, такі майстер-класи відбуваються кожні 30 хвилин, розпочинаючи з 11:00. Я робила мишку, о. А він робив черепашку Ніні. Гостей майстерні карамелі пригощають теплою карамеллю та дарують незабутні враження, а по закінченню вручають дипломи. А ще для вас підготували новинки – сувенірну продукцію під замовлення та солодощі з власним ім'ям за декілька хвилин. Майстерня карамелі подбає про ваш настрій та відпочинок у травневі свята. Завітайте в майстерню карамелі за адресою – вулиця Проскурівська, 4. Тут вам буде тепло, смачно, весело, сонячно та яскраво. Жінка, яка дбає про свою красу, не може ігнорувати і своє фізичне здоров'я. А найкращі фахівці медичного центру «Вілена» допоможуть подолати найпідступніші жіночі хвороби. Чи правда, що замороження ерозії шийки матки є найкращим методом лікування? Це хибне твердження. На сьогоднішній день існує широкий спектр методів лікування шийки матки. Це кріогенні, хімічні, лазерні, діатермічні, радіохвильові та аргонеплазмові методи лікування. Якщо говорити все ж таки, які є найкращими, тобто найрезультативнішими і найефективнішими, то це є ті найсучасніші методи лікування – це радіохвильова коагуляція та аргонеплазмова абляція. Але не потрібно казати, що інші методи не можна використовувати для лікування ерозії шийки матки. Для них просто є певні особливості. Якщо говорити, наприклад, про дівчину, яка ще не народжувала, то, наприклад, діатермокоагуляцію не можна використовувати для лікування. Всі інші можна, наприклад. Це правда, що ерозію шийки матки треба як можна швидше лікувати? Це не так. Ерозія шийки матки – це є фонове захворювання, тому її не потрібно лікувати. Але треба пам'ятати, що, власне, неускладнену, просту ерозію шийки матки не треба лікувати, але за нею необхідно обов'язково спостерігати, тому що це група ризику розвитку раку шийки матки. А якщо ерозія шийки матки встановлена, що вона є ускладнена перед раковим процесом, то таку ерозію шийки матки обов'язково необхідно лікувати. Не спостерігати, а, власне, лікувати. Чи може лікар-гінеколог неозброєним оком визначити ерозію шийки матки? Гінеколог під час огляду не може неозброєним оком визначити наявність ерозії шийки матки. Виключно може запідозрити її наявність, але визначити виключно, чи це ерозія, чи вона проста, неускладена, чи вона ускладнена ерозія шийки матки, чи це є дисплазія шийки матки, це не є можливим. Тому для цього є певне обстеження. Це є розширена кульпоскопія, яка зазначає саме, що це за патологічний процес. Чи це є ерозія шийки матки, чи вона ускладнена, чи це є дисплазія шийки матки. Я чула, що дівчатам, які ще не народжували, не можна лікувати ерозію. Це трошечки не так. Якщо є у дівчини, яка ще не народжувала, ерозія шийки матки не ускладнена, то її взагалі не потрібно лікувати. А якщо ерозія ускладнена і дівчина ще не народжувала, то існують методи лікування, які їй можна застосувати без подальших ускладнень. Чи правда, що ерозія може сама зникнути?
Ерозія може зникнути сама, але тільки в тих випадках, коли це вона виявлена ще до 18 років, або виявлена відразу під час пологів. Тобто до 18 років вона реально може сама зникнути без будь-якого лікування. І так само після пологів протягом 3 місяців вона з відновленням менструальної функції вона може зникнути. Але це не обов'язково. Залишайтесь завжди стильними та привабливими. Отримуйте задоволення від життя. До нових зустрічей на телеканалі «Поділля Центр».